1911 учасників, 14 борцівських килимів. Тренер Леонід Пилипчук з обласного центру фізвиховання учнівської молоді каже, за свою тренерську практику вперше побував на таких масштабних змаганнях. Скільки працюю, я перший раз. На такому уровні, при такому кількості учасників, коврів, таке неможливо навіть передати. Перше командне місце посіли представники США, на другому – Олімпійський резерв білоруського Мінська, на третьому – Олімп Архангельська Російської Федерації. А хмельничани на четвертому місці серед майже 300 команд. В особистому заліку наші борці тричі сходили на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Цей 10-річний спортсмен Ярослав Горбатюк. Юнак уперше виступав на міжнародних змаганнях і його дебют завершився особистим золотом. Борець каже, бо старанно виконував настанови тренерів. Він казав мені боротися, забігати за спину і робити річак. Тренер Леонід Пилипчук каже, вихованець його та Юрія Дячка продемонстрував і техніку, і волю до перемоги. Він відборовся 3 сутички – естон, латвієць і літовець. Троїх всіх переложив, виграв дуже уверено. Ще одна переможець змагань, 13-річна Олександра Гуменюк, говорить про свою фінальну сутичку, бо вона була, каже спортсменка, найважчою. Була дуже сильна сутичка, але потім зробила травму десь посередині періоду, але далі почала боротися, не здаватися. Крім Ярослава Горбатюка та Олександра Гуменюк, перше місце посів і Кирил Нагірний. Хмельничани здобули й 1 срібло та 6 нагород за 3-е місце. Є люди, які хочуть, в яких є амбіції, які хочуть підготувати дітей рівня Олійника, Мерлені і Статника. Хмельничани були не єдині, хто представляв Україну на естонському фестивалі. Так, каже старший тренер збірної області з вільної боротьби серед кадетів та юніорів Юрій Дячок, найвищі результати виявилися в них. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».